Цього тижня генеральним директором національного заповідника Херсонес-Таврійський призначили протоієрея Сергія Халюту. За словами самопроголошеного губернатора Севастополя Сергія Меняйло, це рішення затвердили міністр культури Росії Володимир Мединський та патріарх Московський всієї Русі Кирил Гундяєв. Однак колектив Херсонесу-Таврійського одразу ж після призначення висловив обурення кадровою політикою керівництва Севастополя. На їхню думку, священнослужитель не може обіймати таку посаду, адже заповідник – це насамперед антична пам'ятка світового масштабу, яка, нагадаємо, належить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Багатокілометрові затори. Траса Сімферополь-Керч вже тиждень як майже заблокована через ремонтні роботи. Самопроголошені кримські керманичі вирішили провести капітальний ремонт автодороги, певно, у найспекотніші дні літа. Спочатку водіям пропонували їхати до Феодосії та Керчі об'їзною дорогою, а це зайвих 80 кілометрів. Згодом дозволили проїзд трасою легковим автомобілям. Затори розтягнулися на кілька кілометрів. Деякі водії були змушені їхати просто новим, ще гарячим асфальтом або зустрічною смугою. Однак, незважаючи на транспортний колапс, так званий прем'єр республіки Сергій Аксьонов заявив, що ремонтні роботи триватимуть. В Анкарі розпочався другий всесвітній з'їзд кримсько-татарського народу. Участь у конгресі взяли 180 організацій з 12 країн світу. Учасники обговорять подальшу долю народу в умовах російської окупації. Делегати з анексованого півострова Ільмі Умеров, Нариман Джелял та Заїр Смедляєв не змогли потрапити до Туреччини. Самопроголошена влада не випустила їх з Криму. Натомість влаштувала їм допити у ФСБ. Тому участь у конгресі кримських представників обмежилася відеозверненням.